Пішохідні переходи у Запоріжжі стають наче магнітом для аварій. Чергова ДТП сталася на виїзді з правого берега в бік греблі Дніпро-ГЕС. Прямо на пішохідному переході біля зупинки Каховська зіткнулися дві іномарки. За попередніми даними, один з водіїв пропускав пішохода, а інший не встиг зреагувати та знизити швидкість. В результаті в однієї з автівок розбилося лобове скло. Хто винуватий, розбиратимуться правоохоронці.